снігом за кілька це вода. То що зліва вода, ой, справа. Та справа йде більш. А куди ми зараз їдемо? Ми їдемо на Саус Кирпі. Правильно, то не правильно. Ще справа везде выход на океан. А що, бачите, не віч біч, все бачите? Ні. Це Брадентон біч. Земля, бачу, можна построїти. 12500. 25th Street, then turn left, Avenue C. Turn left, 24th Street, then turn left. Turn left, 23rd Street. Показує 34 милі до нього, а я знаю тут милі 5-6 і більше. Показує мені виїхати через город ніби. Тільки вертайся на те, що ми тільки щоб виїхати. Ми вже зонтики маємо. Я поставлю зонтики. Давай так. Додому на цю сторону, то більше там дерева.